Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Міністр оборони України Олексій Резніков є оптимістом, і як і раніше, вважає, що війна з Росією закінчиться до кінця 2023 року. Про це глава українського оборонного відомства розповів в інтерв'ю польському виданню Газета Виборча. За словами чиновника, у його позиції абсолютно нічого не змінилося. Я оптиміст за натурою, але також професійний юрист. Тому свої міркування роблю не на основі видавання бажаного за дійсне, а на фактах. Наголосив українські політики, повідомив, що наразі формується контрударний корпус. На його думку, генерали НАТО мали би Плани його країни як реальні, на мій погляд, наших ударів буде декілька, але їхній напрямок, інтенсивність і час визначатиме генеральний штаб. Зараз весняна земля розкисне, колісна техніка не проїде, тож треба почекати, сказав він. У розмові з журналістами міністр оборони також визнав, що завдяки поставкам із заходу Україна вже має достатній артилерійський потенціал. Окрім цього, міністр назвав три важливі складові перемоги у війні з російськими окупантами: перше російські війська мають залишити територію України та піти за кордони 1991 Року, включаючи Крим. Друге, українцям мають бути гарантовані свобода та безпека. Це означає також, що кожен громадянин України міг не просто відчувати себе у безпеці у своїй країні, а й подорожувати, куди йому заманеться. Третє Росію потрібно притягнути до відповідальності у міжнародному кримінальному суді за ті злочини, які вона скоїла під час війни. За словами Резнікова, це буде остаточною перемогою. Раніше Резніков пояснював, як оборона Бахмута наближає поразку Росії. Російські сили почали наступ на Бахмут у травні минулого року. Вони продовжують. Атакувати без суттєвих результатів. Бахмут досі стоїть як фортеця. На цій ділянці ми знизили наступальні можливості росіян. Це допомагає нашим військам зберігати стабільність на лінії фронту і дає нам час для підготовки до контрнаступу, розповів голова оборонного відомства. Він додав, що російські війська теж потерпають від браку боєприпасів. Вони втомилися, вони зазнали величезних втрат. У них багато вбитих і поранених. Для них нормально втрачати не менше як 500 солдатів щодня. Як убитими, так і пораненими. Це означає, що кожен день оборони Бахмута наближає. Україну до перемоги, Росію до поразки підсумував Олексій Резніков. До зустрічі ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.